Тарасові Шевченку 207 в Коломиї відбувся мітинг реквієм «Поклін тобі, Тарасе, великий сину України». Деталі знає Юлія Марціновська. Березня, день, коли ми, українці, відзначаємо 207-му річницю від дня народження славного сина України, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. На Коломийщині також свято шанують пам'ять Шевченка. 16 пам'ятників, один із них і тут, у середмісті, в цьому році святкуватимемо фактично 30-річчя встановлення пам'ятного знаку, який тут був у дні путчу, перевороту поставлений на цьому місці, а у 1993 році постав пам'ятник Шевченку. Слова Шевченка сьогодні противляться всім тим, які, власне, не мають життєвої позиції, які живуть, сповідуючи ідею, яка є різниця, які, власне, мову, культуру, релігійність вимірюють, власне, у тих вимірах, наскільки її можна намастити на шматок хліба. Що було б з нашим народом, якби Господь не дарував нам Шевченка? Україна живе і бореться. Маємо волю як народ, а душа народу – це Тарас Шевченко. Слова якого стверджують – нема на світі України. Немає другого Дніпра.